Нам необхідно, звичайно, прийняти закон про освіту. І цей закон передбачає як зміни в навчальних планах, як зміни в середині в кожній школі, так і цей закон передбачає зміну відношення до вчителя. Коли просто сказати про те, що ми підвищимо заробітну платню для вчителя, це не зовсім справедливо. Справедливо буде наступне. Цим законом ми запроваджуємо систему, за яким кожен вчитель буде зацікавлений в тому, щоб у нього були найкращі результати. Чим сильніший результат у кожного вчителя, тим більше він заробляє. Я дуже ціную роботу кожного з вас. І протягом поточного року звернувся до міністра і дякую за підтримку позиції щодо збільшення навчальних годин іноземної мови в школах. Звичайно, цього мало. Плюс одна година – це мало. З наступного року у нас вже буде обов'язкове зовнішнє незалежне оцінювання по англійській мові. Воно не буде обов'язкове для вступу, але воно буде обов'язкове для того, щоб ми побачили рівень, який досягли наші учні. Тобто розвиток особистості через мову – це ще один пріоритет, який є в країні. Тому я дав доручення головам обласних адміністрацій і Міністерству освіти. Програма «Шкільний автобус» – це є одним з елементів дійсно запровадження якісної системи освіти в середній школі. Тобто нам потрібна школа з добрими вчителями, які добре заробляють, де є добра матеріально-технічна база, де зимою не холодно в школі. Це начебто буденні речі, але це все впливає на дитину. Де в кожному класі у вас є відповідна література, де в кожному класі, де на хімії можна робити досліди, де на фізиці можна так само робити досліди, де дитина може щось пізнати. І тут позиція уряду, і сподіваюся, ваша повинна бути єдина, якість освіти – це перш за все. Я хотів би вам щиро подякувати за вашу тяжку роботу. Усвідомлюю про те, що ця робота вимагає неймовірних внутрішніх зусиль. Важко всім. А тим більше внутрішні зусилля, які пов'язані з спілкуванням з людьми, спілкуванням з дітьми, з вихованням дітей. Це накладає на вас дуже велику відповідальність. Але кожен з вас чудово справився і справиться з цією відповідальністю. Передавайте найкращі вітання вашим вчителям. Ви – лідеру процесу змін в системі середньої освіти. Беріть і реформуйте разом з нами систему освіти, і давайте виховувати саме дороге, що у нас є, сильну європейську українську молодь. Дякую.